З 13 серпня в приймальній комісії Національного університету Одеська юридична академія розпочався прийом документів від абітурієнтів. Уже в перший день прийнято велику кількість заяв від випускників 9-11 класів, а також бакалаврів, які будуть продовжувати своє навчання в магістратурі. Продовжується вступительна кампанія. Уже зараз почався прийом документів, тому ще раз напоминаю, всім подавати документи в Національний університет Одеська юридична академія. Саме головне, що ми готуємо по різним спеціальностям. Ми готуємо і юристів, і філологів, і політологів, соціологів, журналістів. І готові при будь-якому розкладі, якщо ви здали 2 ЗНО, якщо у вас є 100 балів, общий середній бал, 140 балів, ми всі готові прийняти, приходіть, подавайте свої документи, і ми знайдемо будь-який, абсолютно будь-який варіант, приємлемий для вас, для того, щоб ви вчились, для того, щоб ви отримали образування в кращому вузі нашої країни, Національному університеті Одеської юридичної. Реєстрація електронних кабінетів була відкрита ще з 1 серпня, а ось подача документів стартувала 13 серпня. В перший день через ажіотаж система не витримала, тому багато абітурієнтів не змогли зайти до своїх кабінетів. До приймальної комісії Юракадемії з цього приводу звернулося багато абітурієнтів, і кожному було надано необхідну допомогу і консультацію. Зареєструвати електронний кабінет абітурієнти можуть і безпосередньо в приймальній комісії. За ініціативи президента Одеської юридичної академії Сергія Ківалова на базі вишу був створений консультаційний центр безоплатної допомоги абітурієнтам, де допомагають зареєструватися, а також відсканувати і завантажити необхідні документи. Зараз таке час, що не у всіх є сканер, інтернет і взагалі, в принципі, доступ к технічним любим, скажімо, доступним можливостям. Тому ми раді бачити вас лично в прийомній комісії. Понятно, з масками, понятно, у нас режим не більше 3 людей, ми стараємося акуратно. Но мы регистрируем кабинеты, помогаем вам, помогаем подать и помогаем все это сделать. Заодно помогаем вам оформить необходимые документы, все правильно подписать и можем провести небольшую экскурсию по университету, по общежитиям и показать наши места достопримечательности. У нас очень красиво, так что приглашаем вас лично. Одеська юракадемія приймає абітурієнтів навіть без сертифікатів ЗНО. З огляду на особливості навчального року, друга половина якого через карантин проходила практично в дистанційному режимі, багато випускників не набрали необхідну кількість балів зовнішнього незалежного оцінювання. Але втрачати рік навчання через це не варто. У юракадемії випускникам 11 класів без сертифікатів ЗНО пропонують вступити до фахового юридичного коледжу відразу на другий курс, а по закінченні продовжити навчання безпосередньо в університеті, перейшовши відразу на третій курс. Для вступу в коледж необхідно здати 2 вступні іспити українською мова та право. Отримати ступінь молодшого бакалавра після 11 класу можливо для спеціальностей права, інженерія програмного забезпечення, журналістика, психологія. Також триває другий етап набору випускників 9 класів на перший курс юридичного коледжу. За підсумками першого етапу студентами коледжу стали вже близько 200 студентів. Прийом документів від вступників як в коледж, так і університет закінчується 22 серпня, тому у абітурієнтів ще є кілька днів, щоб визначитися зі своїм вибором. З усіх питань можна звертатися в консультаційний центр безкоштовної допомоги абітурієнтам, який працює в приймальній комісії вузу за адресою вулиця Академічна 2 з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Також необхідну консультацію можна отримати по телефону 0487198800 або на офіційному сайті університету onua.edu.ua.